Євген Бистрицький, я керівник цього авторського колективу. Ця книжка, яка назва присвячена національній ідентичності і громадянському суспільству. Я можу пояснити. То перед цим я можу, по-перше, подякувати Олександру за те, що він організував це. Ви самі спробувалися, вони активісти, це вже, я не знаю, на якому там, на 5-му, на 6-му виступаю презентації. І я познайомлю з авторським колективом зліва направо. Найбільш талановиті філософи, чому талановиті в Україні, тому що вони не просто переказують когось, як історики філософії, вони намагаються реципувати класичне сучасне філософське знання для того, щоб самим пояснити ті проблеми, які в тому числі винесені на обкладену книжку. Взагалі, ми говоримо між собою, я принаймні говорю, я не знаю, наскільки поділяються мої колеги, що у нас відділ філософії, культури та естетики, і я часто повторюю, принаймні студентам, що філософія культури мусить бути найбільш культурною філософією. Тому що як така галузь, вона в принципі не відділяється від стенчі та особливої традиції, вона збігається з різних традицій, з різних думок філософських, з різних напрямків, в тому числі і сучасні європейські філософії і культури. Но зараз поняття культури, філософії і феномен культури надзвичайно серйозно втягується філософування в найглибші філософські концепції і міркування. От я наших назову колег. Це Роман Замовець, я не буду задати всіх доктора філософії по великому рахунку. Це Олег Білий, це Роман Кодець, Сергій Пролєєв, Світлана Лозниця, і я. Вони всі мають свій доробок, я думаю, дехто з вас знає, окремо, хто викладає, хто де в Фейсбуці, може, є, зустрічає, хто чим займається. І кілька слів перед тим, як почати, про саму назву. Назва, вона узагальнює або охоплює ці матеріали, які тут є. Я би сказав свою думку про назву. Річ у тім, що зараз ми знаходимося за такою доби, в той час, коли фактично Україна, як національна держава, як держава, яка хоче в Європі, яка відділилася від Росії, унезалежнилася в 91-му році, вона розвиває, формує фактично ідентичність, або дві ідентичності, які є двома атрибутами тої самої субстанції, єдності України і самостійності політичної. Іде формування політичної нації. І воно йде на двох рівнях, які між собою перетинаються і взаємодіють, коли один рівень без іншого не існує. Перший рівень – це політичний рівень, те, що часто називають політико-громадянською ідентичністю. Тобто те, що складається з системи права, і реалізації в судочинстві, самостійних практик судочинства, в законах, в різних інституціях державних, в тому числі урядових, і так далі, аж до кінця, аж до громадянського суспільства, яке теж є в організованій формі, складається ті організації, які юридично зафіксовані в Міністерстві юстиції, і інші неформальні рухи громадянські, волонтерські і так далі. Це все складає ту частину, я умову і виділяю, яку би назвав політично-громадянською ідентичністю. Те, що об'єднує всіх нас і робить нас окремо державою, в якої є легітимна влада, в якій легітимні вибори, яка себе легітимує в геополітичному сенсі на міжнародній арені. І інша частина оцієї єдності, в тому числі політичної єдності, або основа, я б сказав, якась її. А якщо не основа, то ми сьогодні про це подумаємо. Це та ідентичність, яка притаманна спільноті всієї, називаємо себе українці, коли перетинаємо кордон, ми в своєму паспорті кажемо Євгенія, і так далі. Якась ідентифікація, якесь віднесення себе до цього цілого і спільне розуміння, що ми окреміші, що ми відділяємося як спільнота, яка має свою державність, яка має політичне оформлення і
геополітичного від інших сторін. І про це ми сьогодні будемо теж говорити, і про цю ідентичність. І вона винесена в назву. І я спробую, коли мої колеги про це все розкажуть, по-іншому, можливо, ніж я позначив, я спробую поговорити про національну культуру, ідентичність і ті виклики, які зараз є для політиків в сенсі взаємодії, того, що називається формування політичної, громадянської ідентичності і національної культури. На цьому я хотів би закінчити і дати потихеньку слова спочатку Сергію Кролєєву, щоб він розпочав цю серйозну розмову. Добре? Так, візьміть. Дякую. І мій розділ, який є в цій монографії, називається «Універсалізм та ідентичність». І найвизначніше перше, що ми маємо сягнути, кажучи про ідентичність, що це не просто то, ким хтось є, а це форма особистого самовизначення. По-перше, ідентичності це не просто якийсь загальний сенс, а це форма завжди самовизначення особи. І водночас це не просто її найменування, як дуже сказати, там, українець, росіянин, німець і так далі. Це не просто імена. Це саме те самовизначення, яке здійснюється в певному універсальному смисловому горизонті. І без цього осягнути сам феномен ідентичності просто неможливо. Це достатньо складно, культурно організований механізм. І треба зважати на те, що він має свою генеалогію. Ідентичність – це не просто певний культурний механізм, а той механізм самовизначення особи, який приходить на зміну більш ранній модерній формі такого самовизначення, який позначається як самість. Якщо позначати велику відмінність між ними, то самість – це визначеність, самовизначення особи в тому універсальному смисловому горизонті, яким є людство, людяність як така. Натомість переведення цього режиму самовизначення з самості в ідентичності відображає іншу історичну епоху, коли з різних соціально-політичних, культурних проєктів, зокрема із тоталітарних утопій, постають різноманітні зазіхання на універсальну значущість. З одного боку, з іншого боку наступає доба мас, коли суттєвої деструкції зазнає якраз модерна самість. І відтак це особливий період розвитку модерної цивілізації, доба, власне, яку я назвав доба ідентичності. Хоча ця книжка присвячена передусім ідентичностям, але, зокрема, і мій розділ, він завершується зверненням вже до поточних форматів самовизначення особи. І на сьогодні я б сказав, що ми живемо в той період, дуже цікавий і драматичний водночас, коли добігає кінця доба ідентичності. Натомість постає інша зовсім ситуація самовизначення особистості, якою вже є режим не ідентичності, а сингулярності. І якщо знов-таки, звичайно, це розуміти досить складні теоретичні концепти, так їх на пальцях за 2 хвилини не поясниш, але все ж таки, якщо позначати відмінність, то треба розуміти, що ідентичність – це самовизначення особи через приналежність до якихось досить універсально досягнутих спільнот, які мають універсальну культурну значущість. Вони можуть бути історично дуже конкретними локальними, але от в смисловому горизонті вони є універсальним смисловим горизонтом. На сьогодні ми вступаємо в історичну добу, я б сказав, кінця спільнот. Місце яких кінця спільноти структур, місце яких заступають мережі, якщо так позначити в однім понятті. І
відповідно, от старий механізм ідентичності в цих умовах він не спрацьовує. Він, власне, руйнується зсередини самої себе. І натомість постає новий режим сингулярності, який, відповідно, потребує якраз дуже глибокого осмислення на сьогодні. І останнє, що я хотів би зауважити, торкаючись цієї теми універсалізму, я звертаюся до проблеми можливості універсалів в сучасному світі, в глобальному світі, які інколи невірно розуміють як світ уніфікації, тоді як це натомість дійсність, в якій існують неспростовні відмінності. І ці неспростовні відмінності унеможливлюють будь-які універсалізми на старий лад. І відтак ми потрапляємо в світ дуже драматичний тим, що ми маємо жити в цьому спільному світі. Але водночас цей світ не може бути єдиним, одним на всіх. Бо ці відмінності є неспростовні. І так виникає питання, а як же можливо це спільне буття без такої смислової єдності? І, зокрема, рішення, яке пропонується в імені, це те, що я назвав універсалізмом утримання, коли є ті утримання, які уможливлюють нашу інтеракцію, але водночас, які не мають сили і можливості постати як певні універсальні принципи. Дуже дякую. Працює. Вже працює, так. Дякую, Сергій. Ні, я би зараз дав слово Роману Замовцю, потім Роману Ковцю, потім Олегу Білому і завершимо цей переді мною Світлану. Тобто, 5 хвилин нормально буде. Ми залишимо якийсь час на питання, тому що це питання складні. Дякую, Євгене Костянтиновичу. Ми одразу якось у суть питання, у суть проблеми занурилися. Я б хотів би, можливо, почати якоїсь такої історичної передумови, перед історією цієї книжки. Вона, в принципі, така довгоочікувана була. І багато текстів, які тут представлені, вони були написані достатньо давно. Ну, принаймні щодо своєї частини, там частина була написана в 7-8 році, частина пізніше, але у будь-якому разі це було до того доленосного 2014 року, який так суттєво змінив все наше життя. І, в принципі, завжди цікаво ретроспективно дивитися за автором, а що ти писав тоді, як бачилася ситуація тоді, і що настало зараз. І цікаво спостерігати заробки тих тенденцій, які у щось так виросли. Як правило, це супроводжується такою позитивною емоцією. Автору приємно, що він щось побачив, щось здійснилося. Але в нашому випадку, принаймні в моєму випадку, коли я перелистував сторінки, буквально сьогодні зранку, я читав речі, які я читав зі смутком. Тому що була така печалька дійсно, тому що багато проблем, багато загроз, багато тенденцій, які ми тоді, до 2014 року, описували суто теоретично, знаєте, з такого хелікоптер-в'ю філософського, дійсно як теорію, вони актуалізувалися. І вони актуалізувалися в такий брутальний і жорстокий спосіб, жорстоку форму, яку ми спостерігали в 2014 році, яка триває досі. І, звичайно, тут ніякого задоволення від того, що ти виявляв, від тих трендів, які ти відслідковував, вже немає. Що я маю на увазі? Ми зараз говоримо вже часто про гібридну війну, гібридну агресію, таке загальновживаний термін, але в чому полягає ця гібридність? Ну, було б дуже спрощено думати, що гібридність – це лише нові інструменти, якісь інформаційні інструменти, мережеві інструменти. Ні. Справа в тому, що гібридність є лише проявом нової парадигми влади, яка, в принципі, описується філософом достатньо давно. Вся доба модерну, 17, 18, 19, більша частина 20 століття – це була влада дисциплінарна. Як писав Мішель Фуко, дуже добре нам відомо, особливо 18-19 століття. Це була влада великих держав, влада суверенітету, яка гуманізувала простір, час, людей. Зараз влада інша. Зараз влада не дисципліни. Зараз влада символу.
символічна влада. Влада у сучасному світі – це вже більше не дисциплінування, не споглядання, не примус. Це більше семантична привабливість. Це влада спокуси, якщо хочете. Це влада, яка виставляє себе наперед. І влада, яка насамперед завлікає до себе. І механізми цієї нової влади, становлення цієї нової влади, вони, в принципі, вже десь з кінця ХХ століття вони описувалися, вони якимось чином артикулювалися. Тут треба пригадати насамперед Зигмунда Баумана, який, в принципі, і ввів поняття такої синоптику, як протилежність паноптику Бентама та Фуко, тобто влади картинки, влади, яка сама себе виставляє і сама приваблює. І, в принципі, ми намагалися цей аналіз якось поглибити і застосувати до українських умов. І вже тоді, на ті роки до 14-го, я умовно кажу, ситуація виглядала, м'яко кажучи, не дуже гарно. Ми чудово розуміли, що Україна на той момент була не стільки суб'єктом, скільки об'єктом цих нових механізмів влади. І що центри цієї нової влади, вони були поза межами України. І не лише на Заході, не лише за західними кордонами, але, як виявилося, і за східними кордонами. І ми виявилися втягнутими поза своєю волею, тому що це об'єктивні фактори, це світова тенденція. Ми опинилися втягнутими у процес такої, знаєте, неотрибалізації, коли ця нова влада, вона творить нові ідентичності, вона творить нові картинки, вона шматує цілісне тіло націй, як ми їх звикли уявляти традиційно в 18, 19, 20 столітті. І ми виявилися в центрі цих подій. І те, що ми вже мали після 2014 року, цей весь парад ідентичностей, який ми добре знаємо, ми знаємо Новоросію, ми знаємо ДНР, може ще щось узнаємо, на жаль, тому що проблема то не вирішена, питання не вирішено. Це вже були наслідки. Це вже було політичне оформлення цієї неотрибалізації, в яку ми опинились вкинутими, і проти якої в нас не було зброї, в нас не було інструментів проти цього. Тому трошки вийшло вже на такий сучасний контекст, але якось дуже легковісно ми відносимося до сучасного поняття ідентичності. Ми кажемо, то фейки. На Сході там фейкові ідентичності. Але ідентичність, політична ідентичність, це завжди спочатку є проєкт. І в цьому випадку вона з певною мірою натяжки може бути названа фейком. І я вам гарантую, що будь-яка ідентичність, яка спочатку здається фейком, завдяки механізму системного відтворення, волі і часу через одне покоління, вона стане настільки міцною, що вона ставить конкуренцію великим ідентичностям етнічно-національним, які нараховують сотні років. Тому ми повинні дуже серйозно відноситися до цих проблем. І ті механізми творення нових ідентичностей, Сергій сказав, що, в принципі, час ідентичностей проходить, але наступає час якихось квазі-ідентичностей. Цей механізм творення, який зараз відкритий, тому що сама сучасна влада його пропонує, до нього треба ставитися дуже серйозно і, звичайно, шукати відповіді на ці виклики. Дякую. Дуже дякую, Романе. Я все-таки поміняю, я думаю, Олег Васильович Білий. Тому що, я думаю, логічно буде тепер вам говорити про національну ідентичність і політичну владу після того. І, можливо, деякі питання, які вам або твердження здаються не завершеними, можна обіграти теж. Чудно, шановні колеги, в нашій сьогодні розмові постає одне важливе питання. Чим є власна ідентичність? Що це за такий феномен? Якщо дослівно перекласти цей термін, він означає тотожність. Як виникає це ототожнення, ідентифікація? Кожен індивід в своєму процесі соціалізації, він прагне себе убезпечити, бути безпечним, убезпечити і подолати свою самотність. Він виходить на те, що називається соціальну комунікацію. І отут спрацьовує його природна властивість з одного боку волі довірування, тобто віри в певний образ. З одного боку це прагнення реалізувати свою цю волю довірування, тобто створити
певний об'єкт вірування. От сьогодні вже йшлося про фейки. Справді, процес ідентифікації зв'язаний не з фейками, а з створенням певних символів. І найвищою формою цього процесу, я тут буду дещо скорочувати історичну ретроспективу, є держава. Йозеф Шумпетер говорив, що держава як продукт незаангажованої фантазії людини – це ознака цивілізованості, тоді як інші способи соціалізації – це є ознака вартості. Що означає цивілізований проєкт? Індивід, якщо він налаштований на безкорисливу фантазію, на безкорисливий символ і творення цього символу, він і є творцем держави. Не випадково є авторитетна думка, і про неї говорив Річард Рорті, що в основі держави завжди стоїть поет-утопіст або революціонер. Тобто, спершу з'являється певний проєкт. І цей проєкт, якщо в випадку з Тарасом Шевченком, це проєкт уявної держави. Він був будівничим цієї уявної держави. Але в зв'язку з кристалізацією принципу і концепту держави кристалізується принцип суверенітету і принцип народної волі. І от, повертаючись до нинішніх наших політичних реалій, я можу засвідчити, що відбувається своєрідна підміна уявлень про волю народу. Тобто, це історично відомо, що і сама ідея суверенності і суверенітету безпосередньо пов'язана з ототожненням суми думок або суми чисто арифметичних вчинків із волею народу. Чи може бути волею народу виражена дія, яка по суті складає диктатуру більшості? Ми зараз маємо небезпечну реалізацію феномену диктатури більшості, про що свого часу дуже добре говорив Алексіс де Токвіль, посилаючись на одного з президентів другого президента Сполучених Штатів Томаса Джефферсона, який говорив, що диктатура більшості, демократичної більшості, може бути страшнішою за диктатуру монархії. Фактично, коли ми говоримо про сучасну реалізацію волі народу, то вона нічим не відрізняється від пояснення походження монархічної влади від Бога. І в цьому сенсі дуже показовими є застосування сьогодні в цій мережевій концепції влади і технології, пов'язані з соціологічними експериментами. Ви ніколи не задумувались над тим, чому прізвище Зеленського і чому прізвище Вакарчука з'явилося в опитуванні. Це своєрідний феномен, який підтверджує стару ідею стосовно того, що громадської думки не існує. Тому що порядок денний формується вже наявними структурами влади. І через те далі залишається лише чисто арифметичний підрахунок, який нам подається як воля народу. Тобто знову замість старого вислову «Бог з нами» фактично домінує ідея громадська думка з нами. Ніколи не можна довірятись громадській думці, бо це продукт наявного вже усталеного порядку речей, яким і є та конфігурація влади, яка виступає від імені демократичних принципів. Ще один аспект, який я хотів торкнутися, це аспект пов'язаний з особливостями парламентської або мандатної демократії і протиставлені плебісцитарній демократії. Загалом
з усієї своєї історії плебісцитарна демократія, тобто пряма демократія, частиною якої є референдуми, є формою утопічної маніпуляції свідомості, створення своєрідної балістики свідомості і підміна народної волі, яка складається не лише з математичної, арифметичної більшості, я закінчу, але і з права меншості. Отже, ми зараз опинилися, вже сьогодні про це йшлося, в дуже небезпечному забутті всієї не лише дискусії, але й досвіду європейського і світового розуміння природи формування ідентичності, природи формування національних держав і природи формування парламентської форми урядування. Дуже дякую за провокативний виступ. Ми опинилися разом з Європою в цьому провалі, так? Ну, я на всякий випадок. Це правда. Бачите, дуже різні думки, в принципі. З одного боку йдеться про символічну владу, так? А з іншого боку говориться про диктатуру. Чи може символічна влада бути диктаторською? Подивимося. Я даю слово Роману Ковцю. Я хотів би про Романа сказати, що він не тільки філософ глибокий, який знає дуже серйозні речі філософські, хто його слухав лекції в Києво-Могилянській академії, але він ще і практично реалізує те, що одна з найглибших, найбільш прогресивних реформ адміністративна реформа в Україні. От ті директорати, які створені в міністерстві, які переводять ієрархічну вертикаль адміністративну командну систему в більш демократичну форму управління і виконавчої влади, це в тому числі його робота. І зараз якраз у нього один із чудових розділів публічне і приватне, політичному дискурсі сучасної України. Будь ласка. Дякую за таке представлення. Я вдячний Роману, що я нагадав, насправді цей текст писався давно, 12 років тому. Для мене це була перша спроба відрефлексувати, чому не вдалася помаранчева революція. І до певної міри ті висновки можна, я думаю, зараз вважати коректними стосовно тих всіх доступних розчарувань, які так чи інакше присутні, як наслідок в суспільній думці, диктатура якої Олег Васильович слушно засудив разом з захистом детективів. Питання, насправді, яке в моєму розділі підняте, воно стосувалось такої історико-філософської проблеми, як приватний українець стає громадянином України. Ми вийшли з тоталітарного суспільства, де кожна особа була виключена з процесу участі, вирішення спільних справ. Вибори, які відбувалися в країні, назвати виборами було неможливо в ті часи радянські. І люди були надані самі собі, існували переважно і приватні особи. Власне, з здобуттям незалежності, з створенням власної держави виникає можливість українців вийти з приватної сфери, з тої хати на краю, прийти в центр цього майдану публічної сфери. І для мене було дуже цікаве питання, як відбувається цей, якщо хочете, ментальний суд, як українець починає тлумачити публічну сферу. І я прийшов до досить сумного висновку, що для українця не існує великої різниці між приватним і публічним. Він продовжує вірити публічним гіркою приватним. Ми скрізь хочемо бачити персону, особистостей, людей, душі, наміри. І до певної міри ми всі перебуваємо дотепер в сфері політики, державного управління під цією формулою сталінської кадри рішають все. І всі проблеми державної політики зводяться до персоніфікації, до того, що в нас погана політика, бо в нас негідники. Звідси головні дві проблеми. Як прибрати негідників і привести чесних, людей з хорошими намірами, і розкладаються на 5 фундаментальних питань. Це на питання ілюстрації, на питання відкликання депутата і імпічмента з одного боку, з іншого боку. Яку систему виборів обрати, щоб чесно прийшли, і нарешті нам конкурси провести, щоб чесно прийшли. І до певної міри ми перебуваємо в полоні цієї логіки, на жаль, і дотепер. Чому на жаль? Тому що, я скажу, практик, про який говорив пан Мостицький, який трошки уявляє працюють органи влади,
рішення найменше залежить від намірів тих людей, які їх ухвалюють. Воно залежить від інформації, яку ці люди мають, від обмежень, на які вони наштовхуються, від процедур, за якими це відбувається. І, на жаль, така надмірна персоніфікація, я б сказав, психологізація публічного дискурсу приводить до того, що реальні проблеми, реальні причини наших неуспіхів не попадають в фокус суспільної уваги і відповідного дискурсу. Я думаю, на цьому все. Дякую, Романе. Дуже добре описано фактично те, що ви можете дізнатися із книжки, а ми принесли кілька примірників, можна буде навіть купити. І тут дешевше, як це духи літери. Я даю слово нашій наймолодшій дослідниці, яка зробила блискавичну роботу. Якщо ви хочете дізнатися про історію встановлення поняття громадянського суспільства, значить, в певному розумінні громадянської ідентичності, і стосунки між громадянським суспільством і культурно-історичними уподобаннями спільноти, ви прочитайте цей розділ. Він написаний просто, він прекрасний реферат історії становлення філософського поняття громадянського суспільства. Краще я не читав, до речі. Будь ласка. Дякую, Пане Константиновичу. Ну, краще, напевно, написав Анатолій Карась зимово. Ні, не краще, я точно вам говорю, як начальник. В контексті заявленої проблематики, формуючи політичну націю, я би хотіла зупинитися на таких трьох важливих питаннях. Тобто, мені здається, ці питання важливими для прояснення цього поняття. Це такі громадянське суспільство та держава, демократія та тоталітаризм, та панславянська єдність та національна ідентичність. Всі ці три аспекти, всі ці три проблемні питання, як на мене, об'єднані, можна сказати, такими двома ідеями. Це поняття встановлення демократії, а також цінності, за якими цінностями ми можемо послуговуватися, звісно, в демократичному встановленні тієї чи іншої держави. І в цьому аспекті також важливим, я вважаю, ще таке питання, як чому ж держава втрачає свій демократичний устрій, які чинники, чи можемо ми наперед передбачити, які чинники можуть бути загрозливими в демократичному встановленню. І цими та іншими питаннями, зокрема, задавали собі питання представники громадянського суспільства. Можна сказати, що це поняття є досить новим, воно починається з 17-18 століття, можемо згадати таких авторів, як Гоббс, Лок, але Гоббс, наприклад, якщо ототожнював певною мірою громадянське суспільство та державу і виступав за монархічне правління, то вже Лок говорить про згоду більшості. Не буду в деталях вдаватися в історичний розвиток цього поняття громадянське суспільство. Зазначу лише, яка важлива ознака їх всіх об'єднує, це те, що громадська активність може протистояти державній тиранії. І тут, тепер після цього, я б хотіла згадати, Сергій Вікторович вже говорив про Добумаз. Свого часу для мене дуже вразила книжка «Устава Лебона. Психологія народів і мас». Він її написав ще наприкінці 19 століття, і начебто він в цій книжці говорить про такі очевидні речі, абсолютно. Але, на жаль, як можна пересвідчитися, ця книжка не втрачає своєї актуальності і дотепер. Ну, наприклад, мова йде про те, що людям потрібно говорити те, що вони хочуть почути, і люди, наприклад, не мають поза межами свого фаху, здебільшого, знань якихось, і відповідно вони зможуть з легкістю сприймати ті чи інші ідеї. В такий спосіб люди можуть утворюватися, називається суспільство мас, доба мас, він про це говорить. І відповідно вже як створюється доба мас, то це вже є першим до кроку до появи тоталітарного режиму. А сам же концепт появи тоталітарного режиму ми можемо більш детальніше прочитати Главі Аренджера на тоталітаризм моєї книги. Вона ще також звертається до такого аспекту, як атомізація суспільства, тобто роз'єднаність. Тобто є як природні чинники, що люди схильні до такої атомізації, так і, наприклад, чистки. Так? Чому важлива наша така об'єднаність, про яку говорили представники громадянського суспільства, є небезпечна атомізація? Тому що, як багато дослідників, є така усталена думка, і багато дослідників про
це говорили, зокрема, політичний діяч Ралф Таренков, що демократія в роз'єднаному суспільстві за будь-якої ідентичності, наприклад, етнічної, національної, там ще будь-якої, встановлення демократії відбувається складніше. От в цьому контексті я б хотіла ще уточнити, що є багато спекуляцій навколо понять національної ідентичності, що ми не можемо бути об'єднані, тому що в нас, наприклад, полікультурне суспільство. Але якщо ми візьмемо західне поняття національної ідентичності, то це передусім передбачає наявність спільного громадянства, тому що те, що мається на увазі спільнокореневі зв'язки, це є етнічна ідентичність кожна, наприклад, Ентоні Сміта почитати книжку «Національна ідентичність». Тобто, відповідно, можна говорити про певну спекуляцію навколо поняття, що неможлива в нас єдність, тому що в нас різна національна ідентичність. І ще от у цьому контексті я б хотіла сказати, у нас тема звучить формування політичної нації. Так, це так і є, тому що якщо ми візьмемо історичний розвиток, то не можна сказати, що всі держави формувалися природним чином. Це були також певні такі потуги політичних діячів, істориків і так далі. Можемо, наприклад, згадати, можемо подивитися, кому цікаво, можемо почитати книжку «Спільнота громадян Домінік Шнапер». Там вона говорить про виховання в школі, дослідження історичні і так далі. Так, як я вже завершую. А на завершення, якщо ми повернемося до сучасного стану, то можемо згадати мовні закони, наприклад, у Франції і в Польщі. Тобто, крім того, що там, крім того, що статей, які там, де має вживатися національна мова, зараз буквально одне слово зачитаю. Тобто у законі Франції, який це називається Жаком Добона за іменем міністра культури, прописано, що французька мова є основоположним елементом ідентичності та національного надбання Франції. Тобто мова пов'язується з ідентичністю і є національним надбанням. Цей закон ухвалений в 1994 році, а закон Польщі про мову в 99-му, то на початку першої статті продовжується захист польської мови. Тобто можемо провести таку, зараз багато дискусій навколо мовного закону, можемо провести паралель, що от в наших західних сусідів досить ретельно ці статті прописані. Дякую. Дякую, дуже дякую за твої оперативні огляди. Ви почули імена і книжки, які варто мати на увазі, хто займається громадянським суспільством, встановлення формування політичної нації. У мене тут теж є два розділи перших. Перший присвячений поняттю ідентичності, разом з поняттям спільноти, я поясню, чому так. А другий – це ідентичність і проєкт війни. Сьогодні вже говорилося про те, що гібридна війна. Я наперед скажу, що гібридна війна – це гібрид ідентичності або прививка, прищеплення ідентичності до жерла, до ствола пушки, до ствола якоїсь там артилерійської зброї. Значить, моє завдання було дуже просте. Я хотів зрозуміти ту реальність, або то існування, а ми зараз, нам легше навіть говорити, це було написано, це друге видання, було написано 2 роки тому, коли вже була війна. Нам мені легше зрозуміти, зараз кажуть про екзистенційний вибір нашої спільноти. От сама слово екзистенція, яке пов'язане з існуванням, вона якраз мені дає можливість спекулювати на цей час, зараз, швидко. Тобто, інакше кажучи, йшлося про те, щоб схопити ту реальність, те буття, яке описується поняттям ідентичності. Уже говорилося про тотожність. Ми можемо відкрити класичну філософію, там буде говориться про identity, або в німецькій про тотожність. І ми можемо відкрити. У Айдегері в 57 році прекрасна стаття про ідентичність або identity. Но само поняття ідентичності в сенсі, яку ми зараз не вживаємо,
Воно виникло після війни, на початку 50-х років, у психологів німців, емігрантів в Штатах, психологів, які почали лікувати людей, які емігрантів із Європи, особливо переживши війну, які ніяк не могли будуватися в американську спільноту, в спосіб життя і так далі. Переживали страшні депресії, там, по-різному. І вони називали це кризою ідентичності, кризою персональності фактично. Да? А зараз поняття ідентичності розрослося і вживається, як і вже тут сказано, як певний опис якоїсь колективної характеристики, колективного буття. Я намагався це зробити і спробував зробити таку редукцію поняття ідентичності. Тому що всі групи людей, різні спільноти, маленькі, великі, мають свої фактичні ідентичності. Там ЛГБТ-спільнота, там філософська спільнота. Ну, це якась ідентичність, професійні ідентичності. І про це пишуть там, скажімо, Амартя Сен про це пише такий Нобелівський лауреат, який каже, ну що, ідентичність все можна назвати. Ну от виникає одна важлива річ, що є якась, якщо думаєш про якусь ієрархію ідентичності, то в кінці кінців виявляється, що та спільнота, яка існує в проєкті держави, як поняття проєкту було сказано, вже в проєкті закріплених законом, Конституції, там, правил поведінки, покарання і так далі, вона, ця спільнота має свою ідентичність, яку називають національну ідентичність, свою культурну ідентичність. Виникають радикальні націоналістичні сили, де вона проєктується. І от схопити цю реальність є надзвичайно цікаво і важливо. Я спробував це зробити за допомогою якихось сходинок, щоб було ясно для читача. Я міг це робити набагато складніше, там, стараючись на філологічну, антологічну традицію. Я спробував це зробити, починаючи з Бенедикта Андерсона, який говорив про imagined communities, таких уявлених спільнотах. І отут я підходжу до дуже важливої речі. Річ у тім, що ідентичність пов'язана з питанням, на яке немає ще відповіді в філософії і в соціології. А коли ми говоримо спільнота, то є поняття сутність, те, що спільно. Англійською це ком'юніті, там немає шант, це шант, такий то, що об'єднує. Фактично йдеться про, якщо ми говоримо про ком'юніті, йдеться про ком. Про ком. Що це нас об'єднує? Ну, для комуністів і для модерних філософів. Це те, що нас об'єднує спільно, наша спільна справа, там, спільні закони і так далі. Але коли починаєш копатися тут, поняття те, що спільне, та сутність спільна, вона удаляється, вона вислизає. Вона ніяк не хоче отримати матеріальну оболонку, речову оболонку. І про це хочу сказати. Коли Андерсон говорить про уявлену спільноту, уявлені ком'юнітіс, він говорить не про фіктивну, не фантастику. Він говорить про те, що ми, в принципі, переживаємо. Я зараз відволікаюся від питання, що у нас кілька там спільнот є, таких мультикалчуралізм, такі, мультигрупові партії і так далі. Я буду говорити про спільноти якусь уявлення, загально. Як я відношусь, чому я кажу, що я українець, який перетинає кордон? Паспорті написано. Чому я сам про себе думаю, хто я такий? Я, в принципі, належу до цієї спільноти, де ми зараз сидимо і ширше. Ну я вас всіх не знаю, каже Андерсон. І я не знаю всіх, хто в цій спільноті. Я тільки уявляю, що вони об'єднані. Там Танцов сказав вольовий такий націоналізм, да? Я вольовим способом привласнюю цю спільноту. Ну, от це уявлення, наскільки воно реалістичне. І от тут починається серйозна проблема ідентичності. Виявляється, що оце уявлена спільність, вона ніколи не, вона завжди існує у формі виявлення, в формі речові, якомусь там навіть в праві записано, да? І в способах, нормах і процедур відправлення права, покарання і так далі, або в законах, які діють, чи так і так. Тобто вона завжди проявляється в формі проекта.
а сама по собі, як така, коли хочеш вступити, вона вислизає. І от тут починається серйозна робота філософська, тому що те, що ми на що наштовхнулися, це якась трансцендентальна умова наших дій. І виявляється, що дійсно, що так подумати, скажімо, то те, що називають це спільною ідентичністю, давайте я умовно назву національною ідентичністю. На що вона спирається? Ну, я почав спочатку, як виникає незалежна Україна. І нам, філософам, тут якби дано щастя, що ми можемо говорити про ідентичність не як не лише абстрагуючи, виймаючи це поняття із різних іноземних джерел, але на цьому ґрунті тут і тепер думати про те, що це значить ідентичність. І я починаю виробувати 91 рік, на основі чого вділилася Україна. Вчора я мав цікаву бесіду з відвідувачами, Господи, вже пізно, да? З відвідувачами цієї виставки книжкового форуму, і вони затіяли цю розмову. Вони кажуть, ну чому? Тому що ми інші. А чому ми інші? Що за інаковість у нас є? Інаковість, чому інаковість стала конституційна, в законах, в організації армії, в тяжінні до Європи? Що це за інаковість, звідки вона береться? Я думаю, що це відноситься до того рівня, який можна назвати національною ідентичністю. І тут виникає безпека, на яку я закінчу. Як тільки ми поняття ідентичності проєктуємо, скажімо, на мову, тільки той ідентичний належить цій спільноті, хто говорить українською мовою, ми наштовхуємося на складні поняття. А ті патріоти, які поклали життя зараз на фронті російськомовні, вони належать до цієї ідентичності. Де знаходиться ідентичність? Моя відповідь така сьогодні, що є деякі форми проєктування ідентичності, проєкції ідентичності, або ті форми, в яких вона конституюється, як те, що можна помацати, не відчути, як в речовій формі, формі оприднення якоїсь, такої як мова. Це базові форми ідентичності, традиції і так далі. Це дуже важливо підкреслити, і тоді відповідь моя була така, що Україна стоїть і падає, як держава, як цілісність, коли підтримуються ці конститутивні форми підтримання ідентичності. Якщо ми припустимо розвивати зараз, так само буду надавати можливість російській мові розвиватися так само, як українській, так само в рівних умовах. Ніхто не гарантує, що смисли з Росії, ті, які там є, і накопичені величезною імперською культурою Росії, російськомовною, не проникнуть сюди. Чи не буде розвиватися оця унікальність наша? Що буде відбуватися? І все, я закінчую. Це я просто ставлю питання. Ми нарешті останнє. Я думаю, що зараз ми будемо переживати в парламенті добу, коли будуть зустрічатися дві політичних орієнтації. Лібертаріанська, вона буде і у Зеленського, він каже, народовладдя, відкрите суспільство, і Стефанчук каже, ми лібертаріанці. Тобто ми за свободу, ми за підзвітність, за прозорість влади, за антикорупцію і так далі. І так само будуть говорити і Вакарчуки, і Порошенки, в них виходу немає після того протестного голосування, яке було. Вони теж будуть лібералами. Но різниця цих двох буде проходити якраз по поняттю українська або не дуже українська ідентичність. Я думаю, тут буде протистояння на рівні світоглядного, ідеологічно-політичного. Подивимося, це моя прирікаю. Тобто я хотів би звернути на кінець тільки вашу увагу. Ідентичність не можна схопити просто в предметній формі. Це завжди огрубляє, радикалізує і створює радикальних націоналістів або цинів, які не звертають на цього. Ідентичність завжди уходить від нас. Но схопити цю реальність надзвичайно важливо. Чому? Тому що вона надає сенс нашому буттю, нашій автентичності, вона пов'язана з нашою автентичністю. Якщо хто хоче знайти сенс свого буття або шукати його, і це ми бачимо на прикладі подвигу, на прикладі патріотизму, таких невигаданих, а реальних, коли люди віддають життя за це ціле, не за те, що можна схопити там просто матеріально,
а за те ціле, без якого вони втрачають смисл власного життя і вони завіщають.